склалася така обстановка, дуже критична, в тому числі фінансування, що якщо не буде далі продовжуватися підтримка аеропорту, якщо міська рада не буде, бо це комунальне підприємство міської ради рахується, не буде підтримувати міжнародний аеропорт Чернівці, то він просто закриється. Що це значить? Це значить, що просте провінційне місто Чернівці, яким воно є, буде взагалі великим селом. Тому що статус міста дуже сильно впав. І ми прийшли сюди підтримати депутатів, які є, які дійсно нас підтримують, в тому числі і мер міста. Він хоче зберегти аеропорт. І ми тому тут зараз стоїмо на цьому мітингу.